Сонцеславна рікта. Рахманська традиція. Сонце Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаємо. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш баїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву. І галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, Всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонце славна рікта. Рахманська традиція. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаємо. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, На оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду, священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч. Що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, Всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонце славна рікта. Рахманська традиція. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаємо. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду, священний, що усякий гріх розіб'є. Хор праворуч. Що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонце Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, Всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду, священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс, праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонцеславна рікта. Прахманська традиція. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаємо. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду, священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч. Що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, Всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс, праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає а цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонцеславна рікта. Рахманська традиція. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаємо. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, Всесильний сонце. Світ наш баїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву. І галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч. Що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим Сад, ріку йому присвятим, все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду, священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс, праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонцеславна рікта. Рахманська традиція. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву. І галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рікт святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, Всесильний сонце. Світ наш баїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хор праворуч. Що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, Всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду, священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонцеславна рікта. Рахманська традиція. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву. І галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш баїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хор праворуч. Що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим Сад, ріку йому присвятим, все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду, священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс, праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду, священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонцеславна рікта. Рахманська традиція. Сонце Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву. І галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч. Що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, Всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду, священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду, священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонцеславна рікта. Прахманська традиція. Сонця бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопаляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, Всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву. І галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду, за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду, священний, що усякий гріх розіб'є. Хор праворуч. Що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає. Сонця Бог величний, світлий. Йому рікти ми співаєм. Приготуємо діброву і галявину освятим. Сад, ріку йому присвятим. Все йому одвічно вірне. Розум свій до нього звернем. Сад думок із древом знань. Сонцю, слава рік, святиться. Сонцю, слава в кожній іскрі. Сонцю, Богу висоти. Всіх і кожного він бачить. Сонце бачить правду і благословляє. Сонце судить кривду за гріхи карає. Тих, що шкоду чинить світлу. Рахман сонце спопеляє. Четвіркою коней сонце Бог керує. Хочу їм піднести зерна. Що для всіх світів пожива. Інші візьмеш на намисто, на оканти і оп'ясти. Або чотки ти з них створиш, сонце Боже. Князь богів, всесильний сонце. Світ наш виїжджає на вітрах і хвилях. Бо усі країни твої володіння. Бо тебе сам страх боїться. Меч попереду священний, що усякий гріх розіб'є. Хорс праворуч, що народи від злих бід оберігає. А цирен по ліву руку грішних жадібно бажає.